Мої вітання на годиннику 17. Саме час для новин ЮА Одеса, які вам розповідатимуть кореспонденти нашої програми та я, ведуча Ольга Міщук. На наступній сесії Одеської міської ради можуть розглядати питання про надання в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Будлайф Інвест» земельної ділянки санаторію «Красні зорі». Відповідне рішення сьогодні винесли судді 5-го апеляційного адміністративного суду. Своїм рішенням вони задовольнили апеляцію «Будлайф Інвесту» та скасували рішення Одеського окружного адміністративного суду. Той 31 травня заборонив одеській мерії включати до порядку денного сесії питання про затвердження проєкту землевідводу та надання в оренду «Будлайф Інвест» земельної ділянки на 9-й станції Великого Фонтану. З таким позовом до суду звернулося приватне акціонерне товариство лікувально-оздоровчих закладів профспілок України «Укрпрофоздоровниця». Сьогодні цю постанову скасували. Зазначимо, таке рішення апеляційного суду оскаржити неможливо. Є ризик того, що все ж таки депутати Одеської міської ради, які не дуже сумлінні, чесно кажучи, то вони можуть проголосувати за це питання, і ми втратимо взагалі все. Коли ми отримуємо дану постанову вже на руки, як кажуть, то тоді ми будемо вирішувати питання. Під час сьогоднішньої сесії Одеської міської ради, на якій мали розглядати питання передачі санаторію «Молдова» в оренду товариству «Маст Груп» на 20 років, до мерії надійшов лист із Міністерства закордонних справ з проханням перенести це питання на наступне засідання. 50 з 57 депутатів проголосували за таке рішення. Один раз к нам обратились письмом. Ми відложили, відносясь з уваженням. Но просили тогда тоже. Пожалуйста, определите, как нам поступать дальше, что там происходит. Потому что сегодня 4,7 гектара находится без взимания арендной платы. Сейчас у нас также идет, мы переносим этот вопрос. Ну, я думаю, как депутаты определятся. Но есть просьба пойти навстречу. Я думаю, что необходимо пойти навстречу. Но в то же время должны и нас послужить. За 50, проти 0, отрималось 0, рішення прийнято. У нас діє на сьогоднішній день беззаконня, тому у нас може все бути, і тому ми повинні згуртуватися. В зв'язку з тим, що була направлена відповідна нота до представництва Міністерства закордонних справ в Одесі від консула і посла Республіки Молдова, і також була направлена нота до Міністерства закордонних справ України, я так розумію, це подіяло. 20-річного нацгвардійця, якого два дні тому знайшли у Київському райсуді з вогнепальним пораненням у голову, поховають у Тернополі, де він проживав і був призваний. Сьогодні близько опівночі військовослужбовець помер у лікарні. Всі витрати, які будуть пов'язані з похованням та переміщенням військовослужбовця до Тернополя, візьме на себе Національна гвардія України. Цю інформацію повідомив прес-офіцер територіального управління Нацгвардії України Володимир Білов. Командування Національної гвардії спілкувалося з батьками. У батьків зауважень, скарг або інших заяв до Національної гвардії немає. Причин, чому військовослужбовець таке вчинив, немає. Навіть батьки кажуть, що дзвонив їм постійно, нормально, майже щодня. І казав, що ну, все нормально, живий, здоровий, кормлять, ну, одягають, ми, все добре. Характеризувався тільки позитивно. З питань бойової та спеціальної підготовки мав тільки добрі та відмінні оцінки. З питань гуманітарної підготовки мав відмінні оцінки. Військовослужбовці характеризують його тільки позитивно, ніяких нарікань на нього, на командування немає. Зазначимо, що коментувати подію батьки військовослужбовця відмовилися. Нагадаємо, 29 липня в будівлі Київського райсуду Одеси близько 12 години дня знайшли пораненого у голову нацгвардійця. Солдат родом з Тернополя. У суді ніс службу з минулої середи. За попередньою інформацією, військовий стріляв з табельної зброї – пістолета Макарова. Правоохоронці кваліфікували подію за двома статтями – умисне вбивство з поміткою самогубство та замах на злочин. У ці хвилини у Солом'янському райсуді Києва обирають запобіжний захід Костянтину Гейку, колишньому першому заступнику начальника головного управління Нацполіції в Одеській області, який переховувався від слідства. Вчора його затримали детективи Національного антикорупційного бюро України. Прокурори клопотали про тримання експосадовця під вартою на 60 діб або внесення застави у майже 22 мільйони гривень.
а також носіння електронного браслета та заборони виїзду за межі країни на час тривання кримінального провадження. Аргументували тим, що Гейко може впливати на слідство, чинити тиск на слідчих або мати доступ до документів. Адвокати підозрюваного заперечують усі ризики та кажуть про їх необґрунтованість. Наразі кореспонденти Суспільного присутні на засіданні. Подробиці дивіться у наступних випусках новин UA Одеса. Нагадаємо, Костянтина Гейка разом із колишнім начальником Дмитром Головіним підозрюють у заволодінні тютюновою продукцією, яка була речовим доказом у поліцейському розслідуванні. Йдеться про партію в 7 морських контейнерів. Ринкова вартість – приблизно 50 мільйонів гривень. На площі Віри Холодної відкрили скульптуру кота на прізвисько Трушний Татушний. Це перша скульптура кота породи сфінкс в Одесі. Вона знаходиться біля входу в один з тату-салонів міста. Ця скульптура увійде в туристичний маршрут одеських котів, який започаткувала соціальна платформа «Добре діло» у 2018 році. Автор роботи розповідає, що працював на реалізації проєкту близько півроку. Які символи зашифровані у скульптурі, дивіться далі у сюжеті. На площі Віри Холодної 1 навпроти скульптури Петі Гаврика з'явилась скульптура кота-сфінкса. Скульптор Сергій Кудрявцев працював над роботою близько півроку. Це його друга скульптура кота в місті. Цю називає особливою через наявність татуювання. Чому знову-таки лисий сфінкс, порода сфінкса? Тому що деякі власники, можливо, це більш жорстоко, набивають на них татуїровки. Кота виконана із полімерного композита. Ну, це дуже хороший матеріал, достатньо стійкий. Лицевая поверхность выполнена с добавлением медного порошка, поэтому через время, когда его уже затрут, затергают, он будет отполирован как старый, скажем, металл, как старое некое изделие. Замовниця роботи Тета Брайан розповідає про символічність скульптури. У него, к примеру, пустые глаза, то есть они получаются без зрачков. Тут можно ссылаться на античность, конечно, но у нас фишка немножко другая. Вот кто знает, в тату индустрии есть такой стиль, называется neo-traditional или new school. Отличительной чертой этого стиля то, что чаще всего люди и животные там изображаются с пустыми белыми глазами. То есть это отсылочка такая. Еще одна интересная фишка с клеткой, то есть это как зона комфорта. Кот сидит, он может всегда выйти отсюда, потому что достаточно широкие, в общем-то, грани. Но сидит здесь, потому что ему здесь хорошо. Мы запитали у перехожих, как они ставятся до новой скульптуры. Видел, как ее ставили, видел, как ее обрабатывали, все видела, как шлифовали. Я вот работаю, я всегда с ней, всегда с ней рядышком иду. Поглажу все. Мы в центре живем, поэтому проходим постоянно мимо. Их очень много, это очень радует. Это изюминка города. Ну, вообще в восторге. Побольше б таких. Лейла Церковнюк, Борис Мисливцев, UA Одеса. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску о 19:00. Підписуйтесь на наші сторінки на Facebook, Instagram, на YouTube та стежте за нами за допомогою нашого сайту. Посилання на них ви зараз бачите на своїх екранах. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. До зустрічі!